Чи могли б ви нам більш детальніше розказати з приводу цих обстрілів, які відбувалися вночі, і чи є постраждалі, і що зараз відбувається із електропостачанням та водопостачанням? Ночі був ракетний обстріл нашої території, було влучання в енергетичну інфраструктуру, значні пошкодження деяких об'єктів. Наразі там працюють служби ДСНС, а також самі енергетики намагаються відновити ці пошкодження. Також було відключення світла, води. Зараз поступово в деяких районах відновлюється і світло, і водопостачання, але дуже багато роботи ще і значні руйнування нашої енергетичної інфраструктури. То прохання до мешканців нашого району заощаджувати електроенергію, не перенавантажувати наші сіті, і щоб можливість була енергетикам відновити це все в повному обсязі. Що наразі, зараз ситуація спокійна, повністю контрольована, потихеньку відновлюємося до звичайного життя, повертаємося. Чи є постраждалі від цих нічних ударів? Ні, дякувати Богу, без постраждалих. Пане Євгене, ви говорите, що починають відновлювати електропостачання із приводу того, що рекомендуєте громадянам дійсно зараз заощаджувати. А чи плануєте віялові відключення запроваджувати? Ні, поки що наші енергетики не говорять про відключення, говорять і прохають тільки наразі заощаджувати. Про це мова не йдеться. Знаємо, що зараз ворог атакує не лише Криворіжжя, але і усю територію України, зокрема ось ці енергетичні об'єкти. І ви зазначили, що дійсно дуже велике пошкодження сьогодні вони завдали. Чи якось готується район до того, що ворог і надалі буде ось робити ось цей терор, тероризувати населення України? І що, можливо, ви порадите також громадянам для того, аби можна було спокійно перезимувати цю зиму? Перш за все, громадянам рекомендую не панікувати, зберігати спокій. Нас захищають Збройні Сили України. Всі керівники на містах знають, що робити. І всі силові структури також працюють. І ми неодноразово збиралися з службами ДСНС, ТПНС, проводили засідання з усіма енергетичними компаніями. Газове постачання, електропостачання, водопостачання. Всі знають, що робити. Ми вже восьмий місяць в стадії війни. І неодноразово у нас виникали проблемні питання щодо таких руйнувань. Чи то водопостачання, чи енергетика. Всі ці моменти ліквідовані, відремонтовані, і наразі на сьогоднішній день всі зі світлом, з водою, да, тимчасово зараз відсутні, але працюємо. Всі компанії заготовились додатковими матеріалами щодо ремонту, підготовили всі на випадок надзвичайних ситуацій, підготовили додаткові ресурси ДСНС. Відпрацювали надзвичайні ситуації щодо можливості перебиття там теплотраси чи котельні, будуть розгорнуті пункти обігріву, буде надана вся необхідна допомога. Медичні заклади також враховують ці всі надзвичайні ситуації і коригують ці всі моменти, тож буде надана і додаткова медична допомога. Тобто всі комунальні підприємства, всі структури міста та району працюють і неодноразово проговорили ці надзвичайні ситуації. І ще раз повторю, звертаюсь до мешканців не тільки Криворізького району, а всієї України, не панікувати, зберігати спокій і довіряти нашому президенту і вірити Збройним силам України. І все буде добре. Звісно, я з вами погоджуюся. Ми віримо в наші Збройні Сили України і ми точно згуртуємося і зможемо пережити цю зиму. Пане Євгене, знаємо, що і Криворіжжя досить часто атакують росіяни. І деякі, звісно, регіони, вони є досить постраждалими, зруйнованими. От як ситуація там? Чи там планується, можливо, відбудова і людей будуть забезпечувати дровами? Чи як їм зараз опалювати свої будинки? Звісно, місцева влада на місці, жоден керівник громади не покинув територію. Всі зруйновані, частково зруйновані будинки чи квартири, виїжджала туди і поліція, і місцева влада, задокументували і тимчасово надана допомога. Тимчасово чому? То, що стекло не ставили, вибиті вікна, а плівка, USB, фанера, ці всі матеріали
надані. А наразі час, коли відтиснули ворога вже подальше від наших кордонів, вже місцева влада працює вже на більш суттєвим ремонтом, відновлюються всі будинки, робота кипить по всіх територіях. Тож працюють і в цьому напрямку, все під контролем. Пане Євгене, вам дуже дякую за інформацію. Бажаю вам спокійного дня. Дякую, що ви знайшли час доєднатися до ефіру Апостроф ТВ. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Євген Ситниченко, голова Криворізької РВА.